Шугай, 4-й Станіслав Смоляк, 24-й Артем Ярошов. Завершити тему офіційних заявок. Став останньому, зараз вам повернутися. Варто зграти зараз після цієї атаки, удар по воротах відбувається, добивання, і немає, знову як польовий гравець, воротар команди. Зараз Суходуб з м'ячем пробиває, і тут Багат намагається бути лідерами. Зараз контратака подоводить, удар по воротах, Ходаков. Зараз Тиманенко пробиває, і воротам розпрацював Кирієнком, вже чувається, тут вже Олександр Ходаков, очки. Скіпець було 30, то велика і шанси на потрапляння в трійку збільшити. Хоча звісно, що є ще команда ріку лідерів вищої ліги. Назар в воротах, та інша ортина мабуть долю матчу. Тільки перемоги. Зараз два поворотах був, але більше перемоги в сезоні. 10-1 та 8-1. Були спустовані якраз над рахунком 3-7. Це було в цьому вже році, 14-й команди «Зенітопорі». Зараз вони в атаці. Тиманенко з м'ячем на Ярошові спальні. І в такому спічі він продовжується в стані другому. Зараз бачений наприклад Богдана Порощенка. Аж до нього не доходить. І тут забиття м'яч ще відбувається. Станіслав Смоляк забиває перший м'яч нашого матчі. Робить рахунок 1-0 на користь команди «Зенітопорі». Чи якось морально це пригнітило Озору Сокіпу? Був такий окраса. Ярошенко віддає передачу, котик, удар, балуфтами, що багато вболівальників, які зараз дивляться цю трансляцію, чують мене, погодяться, і зараз якраз от і рахунок на табло теж стає, друзі, рівним. Забуває свій м'яч для своєї команди Максим Мігалян, автора добутовича, який готує те, щоб забити і другий м'яч. Яцюк розігрує з Мігалем. Мігаль пробуває просто, яка пушка від нього. Часто пішов Смоляк, теж гравець, який не шкодує себе в таких епізодах. І ось, друзі, ось він, ще один забитий м'яч, 7-й номер команди «Шліху ДБУ». Богдан Тесленко забиває м'яч, другий для своєї команди в цьому матчі. І далі Макаренко, Макаренко, Смоляка, Макаренко пробиває по атаку. Є удар, чи є добивання? На Суходуба, то й далі вперед, немає удар по воротах. А поки що є час, удар по воротах зараз відбувається, і ось він, забитий м'яч, все ж таки, можливо, рятує результат для своєї команди. Богдан Суходуб забиває м'яч у дальню дев'ятку воріт Євгена Балухти. І таким чином стає. Ось він накал, ось він драйв цього матчу. Ось такий розвиток. Розвиток зараз подій гарного дня, продовження цього дня. І звісно, що перемоги в житті і перемоги в нашій Україні. Матч до вас коментував Антон Поценко. Почуємося.